Зазвичай так само, як і ці дні. Да, все одно, ну, все так планується в день, так і проходить він. Лягаємо так, як зазвичай, як дитина скерує, через те, що скільки енергії в нього вистачить, і вже під нього підстраюємось. Ну як? Хто чим займається, тим займається, на роботу ходять, і дихає, хто як, кому я виходить, мабуть. Ну, як не забуду, то пізніше ляжу. Так. Постараємося довше не спати, гуляти, віддихати, по набережній нашій гарній пройтися, по Хмельницькому. Гуляти на свіжому повітрі. Прогулки – це здоров'я. І тоді хороший сон, якщо гарно погуляти.